Доброго вечора, ми з України. Продовжуємо грати у Астрометіку або Космособнавтику. І я трішечки пограв поза кадром, дещо побудував, дещо знайшов. Проте я не літав ніде, де ми не були ще. Насправді літав у одне місце, але там зачинено. Пролог неповноцінний, тож туди нас не пускають. Йдемо у гру, і тут ось, дивіться, скільки всього я побудував. Ну, я побудував майже все, що було. Ось це покращення. І я вже покращив собі ранця. Он він у мене Т2. Ну, і, звичайно ж, балон теж Т2. Проте це ще не кінець. Я можу покращити балон на Т3. І можу ще рюкзака собі покращити. І так, ось навіть на Т2 набагато краще і літається, і дихається набагато краще. Бо мені тут довелося, я ж почав збирати ресурси. Щоб все це побудувати, нам потрібно було поширюватись. І я доволі часто помирав. Так, коли помираєш, народжуєшся у першій той капсулі, де почалася гра, а там, де ти помер, залишається ось така скринька, де зберігаються всі речі, що у тебе були, окрім тих, що одягнені на тебе. Тобто майже як у Сабнафтиці, але трішечки краще, бо все лежить у ось скриньки, а не розсипається навкруги. Проте ось двічі я помирав вже на території бази. Тож, накопав. Ось це я накопав. Ну, я покажу, де цей метеорит. До речі, метеорити респавняться. І, мабуть, брухт той, що біля першої станції, теж, мабуть, респавняться. Треба зараз буде ще і перевірити. Тут у нас ось, ну, все, що життєзабезпечення, та ось ресурс новий знайшов. Тут у нас срібло, нікель. До речі, я викинув повний бур срібла, нікеля, здебільшого срібла, бо зламав його, а там всередині залишились ресурси, і ось в такому разі нічого не випадає, воно зникає повністю. Тут у нас, ну, звичайні реси, ось вугілля та міді у нас повно тут навкруги. Тут вже те, що напівфабрикати зі скриняк вони випадають, теж у великій кількості. Літр ганика, ще мідь, і тут ще й залізо є. Тут у нас золото, брильянти, кіаніт. Ось цю штукенцію я зібрав, ну, ви бачили, там, де капітан мешкає, там на стіні була така ще покладена. Їх я теж щось зрізав. А ну, а тут пластини. Пластини, мідь, залізо, бо так же ж компактніше зберігається. Проте ось набридло мені вмирати, копаючи ресурси, бо далеко ж. І я побудував, он там, бачите, ще одна станція у нас. Є ще одна станція. І ось зараз прискорення, оп, навіть, ледве не вбився. Прискорення вистачає, он, відсюди до сюди долетіти. І це тільки Т2, чи що там у нас, балона на Т3, я вже не пам'ятаю. Ось, знов він повний, і вугілля, і мідь. Я більш того скажу, ось ці покидьки агресують на мене. Дарма я тут залишив ящик, але я їх не одразу побачив. Ось ящик, у нас тут повно міді, вугілля, навіть залізо є. Це я ось спустошив бура та скинув тут, ну, помер, воно тут залишилося. А тут нічого нема. Є у нас ще вдома дещо. Полетіли. Зараз швиденечко. Тут теж можна забитися, насправді. Оп, ну, встигли. Це ще не все. Тут у нас покращення ще є інструментів. І так, можна покращити собі всі інструменти. Так, он набура, навіть модифікацій повно. Ну, має бути повно, але нічого нема. Ніде у мене нема модифікацій, тут я не зрозумів, що тут до чого. А ось далі у нас ще ось така кімната. І це транспорт. І ми можемо два космольоти собі побудувати, і зараз це, мабуть, зробимо. Шкіпера чи ската? Ну, давайте, по-перше, шкіпера. Нам потрібно дві золоті пластини, дві електроніки, дві енергоячейки та ось такий завіток. Це все виготовляється тут. Так. Дві пластини, два дрота та срібло. Дві пластини. Чому ж воно не сунеться? Ось коли я щось забрав, мало б воно автоматично, ну, щоб не потрібно було б на кожну тицнути. Дві пластини, два дроти. Деакс, до речі, золота теж два, якщо я не помиляюся. Я вже, ага, так, дроти, два теж. А, забуваю. Ще срібло. Срібло тут.
До речі, срібла можна було б і підкопати. Так, гаразд. Маховика. Маховика можу зробити. І що там нам ще було потрібно? Не пам'ятаю. А, дві електроніки та енергоячейка. Забув, що у цих верстатах потрібно забирати. І тут також. А, дві електроніки. І що там, срібло? Чи не срібло? Чи дроти? Давайте все візьмемо. Я не пам'ятаю. Забуваю, що потрібно. А, енергоячейка. От я йолоп. Енергоячейка, до речі, у нас десь була? Ні? Анумо. Так, була. До речі, енергоячейка. Я ж виготовив ту кисневу станцію, і так вона портативна. Ну, відносна. Ось. Ось вона ось так виглядає. І я тут можу подихати, ну, побудувати її, десь кудись відлетіти, побудувати і дихати. Ну, виглядає непогано. Але ж вона працює ось на цих батарейках. Вон, енергоячейка, можна вставити та ось подихати. До речі, поповнюється, бачите, по-перше, дуже повільно, а по-друге, ще ж я її витрачаю одночасно, то воно ще повільніше це робить. А батарейка розряджується доволі непогано. І це велика батарейка. Тож, сенсу я у цій споруді не бачу. Вона має бути на маленькій батарейці. Або взагалі без батареї, наша батарея задля рослинок. Тож, забираємо енергоячейку. До речі, як він зовні виглядає, я навіть не дивився. Ну, тут скло якесь, як забруднено, чи що. Що зі склом? Чи замерзло воно, чи що? Дивне якесь скло. Тож, ось побудував і звідти у мене енергоячейка в інвентарі. Бо забрав. Тож, я можу нарешті побудувати. А, можна кудись і посунути? Ну, гаразд, нам нібито не потрібно? Ні, не потрібно. Це... що, мотоцикл? Тож я у ньому дихати не можу? Ну, пішли подивимось. Потрібно вихід зробити там. Тут ще один вихід потрібно зробити. Нумо? Так, це... байк. Космобайк. Так, ачівку отримали. І що? Ну, так... доволі повільно, а прискорення, ну, прискорення не працює. І прискорення не працює. Що ж це за байк такий повільний? О, ще й дихати на ньому не можна. Та ні. Це нікуди не годиться. Що ж це таке? І да, чи гримає, як консервна бляшанка. Фу, ось то транспорт. Автоваз, так. Вийти як? А як вийти? Люди, як сієї штукенці вийти? Та я зараз помру. XF, ZF, F. Фу. Ні, я не помру. Фу, ото так. Так і померти недовго. Гаразд. Це мене не влаштовує. Цей мотобайк, який ледве суне. Анумо. Два махавика, дві енергоячейки. О, ще й ось якийсь двигун. Коштовна штукенція. То нам потрібно, по-перше, зняти енергоячейку звідси, бо не подобається щось мені. Ні, ну так-то байк і байк, але ж я літаю утричі швидше, ніж цей байк. А що ж, ну, який сенс у ньому? І дихати не можна. А який же ж сенс забрати енергоячейку? До речі, так можна її заряджати. Я ж брав, там 10% було. Побудував байка, 100% енергоячейка. Але нам потрібна ще одна. Не тут. Ну і тут також. Ось ці штуки потрібні. Срібло, 3 нікеля. Ой, запам'ятати все це. Тут 5 пластини, 2 золота, 2 срібла. А тут енергоячейка. Нам потрібна батарея. Гаразд, зрозумів. Потрібно багато дротів, трішечки електрики, більше срібла, нікелю, купа пластин і що ще? Вугілля. Так, батарея, ячейка, а тут маховик. Виготовляється. Це 3D-принтер, фото... цей, як він, полімерний чи як, маховика є. А, ще срібла? Золото ще. А, стривай, і ось цю штукенцію також. Ще срібло. Срібло скінчилося.
Так, ось зараз все можу виготовити. Гаразд. Давай цю штукенцію забабахаємо. Набагато повільніше крафтиться, ну, ніж мало б. Анімація мені подобається, але, ну, нащо так довго чекати? То що там ще мені потрібно? А, ще два маховика. Нічого собі. Нам вже не вистачає срібла. Гаразд, тоді. Тоді нам потрібно срібло. Так, бур заряджено. Поїхали. Тут срібла має бути повна. Ось. Ось одразу і срібло. Довго видобувається. Хотілося б покращити бура собі, але ж модифікацій немає. Невідомо, чи знайдемо ми їх. Неймовірно довго це відбувається. Фу, ну нащо так затягувати? Все добре, але ну, деякі моменти затягнуті. Та і ресурсів потрібно багато. А чого ще нам не вистачає? А, і злитків нам не вистачає. Злитки ще залишились? Ну, ще є. Так. І ось це бігати, виготовляти, ну нащо, ну нащо? Дуже довго, дуже незручно. Ну і сабнафтиці так було, але ж там був мод. Я встановив мода, і все, що в мене є, все я можу крафтити одразу. Нащо мені бігати, перевіряти, приносити, помилятися, знов бігти. Що ж ви робите? Дайте мені вже транспорта. Так, завершуємо будівлю. О, ну це вже ж діло. Попити потрібно. Зараз поп'ємо. Зараз ми скинемо зайве і поп'ємо. Та і поїмо, чому б ні. Ось і добре. Пішли дивитися, що ми побудували. Так і не побудував собі вихід. Так і не побудував вихід. Ну, моднявий. Він такий, як з пластмаси, але, ну, мабуть, ще це буде покращуватись. Гаразд. О, ну так. Та і швидкість на... Ну, ось це діло. А то що то за непотріб нам підсунули? Ну, ну ось це... О, ну так інші ж справи. Ось цей метеорит, який я видобував. Він видобувається взагалі неймовірно довго. Настільки довго, що я бігав до нього раз 5, мабуть, дихати, поки досверлив. 2 батареї довелося витратити. О, це жесть. А ми ошкоджуємося? Ага, рола і тут нема. Так, оновлюються ці ось уламочки, бо тут я зібрав все. Тут я зібрав все, бо мені був потрібен кварц. Він на тому самому місці з'являється. І от той астероїд, що я показував, теж з'явився на тому ж самому місці, де я його і видобув. А був я ось тут я був. І тут нічого нема. Ось тут літає кракозябра, яка учепилася мені в обличчя. А до речі, до моревичка, чи як ця штукенція зветься, вона не чіпляється. І тут нічого нема. О, незручно, до речі. А можна було б якось від першої особи? Ні. Ось, і далі локація недоступна. Все, далі не можна. То полетіли потихесеньку. Повертаємось. Так, вибачай, хлопчик. Незручно керувати, незручно. Гаразд. Паркуємося. Перезаряджаємо батарею. Тут у нас 100, тут у нас 100 і тут у нас 100. Треба було б якось полікуватися, мабуть. Хоча, якщо я загину, то у мене буде 50% ХП. Можна загинути і трішечки полікуватися. Сам він чомусь не лікується. Ну, з часом. Нам потрібно взяти більше попити. А, і, до речі, та навіть 3 беремо. А ось покращити я ж можу ще балона собі. А і чи рюкзака краще на другий рівень. 2 нікелю і чіпсет. Чіпсет не пам'ятаю. Золото і 2 срібла. А скільки нікелю? Нехай 3. І 2 срібла. І золото. Чіпсет. Ось тут я виготовив, і воно мені у кишені падає, а тут потрібно чекати, забирати. Так, і тепер нам потрібно рюкзака зняти та покращити. І тут теж нам доведеться чекати і потім забирати ручками. Анімація чудова, мені все подобається, чому так довго? Хоча тут нібито, тут швидше, ніж там, ось тут чому так довго, тут на норм. Т2 рюкзачок,
Що у нас? Ну, не... А, я ж його не вдягнув. О, ну, так, непогано, непогано. Зайвий нікель. Ну, і полетіли досліджувати спочатку ті печери, які ми знайшли у минулій серії. Полетимо на цій штукенці. Ну, якщо вона вже є. Чому ж не від першої особи? Ось це незручно. Ну, і взагалі керування не дуже зручне. Якось її хита. Гаразд. Ліхтарика мені. Не думав, що виходити з транспорту на той же ж кнопці, що і ліхтарик. Чому? О, ось ця штукенція мені потрібна. Ця штукенція мені потрібна. Як воно? А воно ж тут розлітатися не буде. Попадає донизу. А чому тільки дві? Не зрозумів. Сюди ми ходили, так? Так. Сюди ми ходили. Хоча, треба іще зайти. Бо ці штукенці використовуються. Ну, хоча, тут, мабуть, і будувати вже, виготовляти, нема що. Тут не так небагато контенту, поки що. Але, якщо ж бачимо, чому б не видобути. Бух. Є. Цього точно вистачить на всі мої примхи. Пішли далі. Тут золото. Ну, золото у нас нібито є, та і кіаніт є. Ось ще один. Він теж, бачите, з'являється з часом. Ну, і нікель нехай. Зайвим не буде. Ну, гаразд, давайте ще трішечки золота візьмемо. Чому б ні? І полетіли далі. Де там вихід? Сюди? Сюди. До речі, у мене ж є один ключ. Ось він. І що куди? Тут не працює. Гаразд, полетіли далі. Полетіли ось сюди. Тут же ж якісь ще брами є. Тут срібло це чи що? Погано, що не пишуть на астероїдах, з чого він складається. Так, візуально нібито вони відрізняються, але я ще не звик. Та і взагалі-то нікелю я й не бачив астероїда ще жодного разу. Ну, ось такого великого. Ну, і ці контейнери теж нібито не відчиняються. І що, тут взагалі нічого нема? Що це таке? Оп, локація недоступна. Стривай, ну, а як же ж ти гальмуєш? О, що це таке? Що це таке? Це постріли? Чи що це таке? Що це таке? Що це таке? А, вони з того боку локації. Так, вони за мною нібито стежать. Анумо. Але тут все, далі нікуди йти не можна. А сюди можна. Стривайно. А я ще не подивився, а чи дихаю я тут взагалі-то? Так, дихаю. Ну, все одно, краще так полетіти. Сюди можна. А ту недалеко. Недалеко. Ну, знизу, мабуть, нічого. Я так розумію, що тут у одній площині все знаходиться. Ну, більш-менш. Давайте спробуємо, що це за ресурс. А куди я... А, ту сюди теж не можна. Сюди теж не можна. Гаразд. А, до речі, кіаніту бачили, скільки у мене? То я ще в одному місті був. І там був кіаніт, і він, ну, чи як він там? Блакитний кристал. О, і тут, мабуть, не можна літати. То куди нам далі? Сюди нібито нікуди не можна. Ну, мабуть, і можна, але щось я там нічого не бачу. Ну, полетіли тоді сюди. Там, де ми були, і там, де я копав кіаніт. О, до речі, а що це таке? Що це таке? Це лід? А, ну так, це лід. Це я зрозумів. Тут я був, я тут копав лід. А ось далі мені вже не вистачало.
кисню, щоб політати. Ап! Далі і не можна. А далі і не можна. Гаразд. То полетіли сюди. Вон там якась ще штукенція. Мені вже і пити потрібно, анумо. А то щось... А якось я нібито 0,6 мав вжити, а і що? Вон там ще якісь брами, але вони взагалі червоні. І сюди не можна. Тоді туди. Сюди нібито можна. Анумо, стривай. О, воно... Далі, ніж я думав. Що у нас тут? Золоті астероїди. І ще ось якась поруда. Що це таке? Щось незрозуміле. Ну, золота у нас і вдома повно. Тому мене так не здивуєш легко. Полетіли у інший бік. Так, добре, коли пришвидшення вистачає. А тут взагалі нічого, тільки ось ця штукенція і все. Ну гаразд. Потрібно було балона ще покращити. І попити. А, то 0,2. Треба ж. Я взяв по 0,2 замість 0,6. А сюди можна? Нібито можна. Але ні, не можна. Але ось тут я ще не був. Ось тут я ще не був. Чи і не буду. Тут входу нема? Чи тут можна... А, тут можна залетіти. Анумо. О, ні! А, я можу стрибати доволі високо. Проте тут гравітація. Тут гравітація. Я можу це видобувати? О! Диви. Гриби якісь. Що я отримав? Фрукт! Фрукт? Я можу це їсти? 25 їди. А, щоб попити, ні? Ну, гаразд. Давайте парочку собі візьмемо. А он є блакитні, то, мабуть, попити. Мені зараз це краще було б попити. Анумо. Це ні. Так, анумо, упорядкуйте. Фрукт і фрукт. Він чи що блакитний, що зелений, одно і те саме? Гаразд. Що ми тут маємо? Це що? О! І що це таке? Ну, це буде довго. Чомусь не написати, що це я беру. Золото чи що? Ну, таких я споруд ще не бачив. Буде хохма, якщо це мідь. Та ні, ну це точно не мідь. Це нікель. Ага, ось так він виглядає. Гаразд, гаразд. І все? Більш тут нічого нема? Так, ну я хоча б стрибаю високо, бо міг втратити. Ну, хоча я міг вийти, мабуть, я ж можу сюди вийти, анумо. Так? Ось сюди. Бульк. І тут я вже у невагомості. І потім полетіти до свого корабля. Ось так. І впасти на нього. Анумо. Оп, так. А, он, там щось ще є. Стривай, ну. Це ж ящик. О, гриби. Такі гриби. А це що? Іридій? Нічого собі. Земна пальма. О, це скло? Емалієве скло. Лід. Місця є? Місця є. Ото ледве не прогавив. Такі рідкісні ресурси. А ось гриби. Це ж вони? Так, і що? А, я можу їх так збирати. А що гриби? Це якісь технології передові. Ну, нехай гриби будуть. Бо я ще їх не зустрічав. Нібито всі зібрали. Гідропонна грядка. Ось хотів би я собі гідропонну грядку, але ж... Недоступно. Недоступно. Гаразд. Полетіли. А куди я лечу? Стривай. Ось так. Ну, цікава локація. Цікава. Мені подобається. Але де ми ще не були? Ось там ми ще не були. Ось тут. Зараз і подивимось. Я навіть, ну ні, бачив я цю споруду, але здалеку. Дуже здалеку. Та, ну як це так? Ну я ж майже ж долетів. Я ж майже долетів. Гаразд. А он
тощо. О. А хоча що о? А сюди не можна. Сюди не можна. Ну ось сюди можна ще. Гаразд. Але тут щось взагалі нічого. Ну, локації нам показують. Це ж пролог. Тут і не має бути багато чого. Дивно, що ці контейнери нащо? Їх же ж можна якось відчинити. Має бути якось можна відчинити. Бо нащо вони? О, тут можна ще ось цих зібрати. Проте у мене вони вже є. Ось там ще подивимось, що. Та і тут щось те саме, тільки контейнери полетіли. Частково. Ні, нічого тут нема. Тут повно ось цих покладено. Ну, запам'ятаємо, якщо що. Хоча їх нібито нестачі нема. Фу, бум. Потрібно ж зарядитися спочатку. Перш ніж стрибати. Ну, це ми повертаємось до тих брам, що бачили. Ми ось коло... А, сюди не можна? Як це не можна? Ми ж там були. Ми ж там... А чи це інші брами? Мені здалося, що ми з іншого боку до них підлетіли просто. Ну, ось. Ось же ж наша станція там, де ми народилися. І ось там був кіаніт, я насверлив. Ось тут так. Тут ось ці уранові. Ну, чи я не знаю які. Але до них наближатися не можна, боляче. У транспорті, здається, можна. Ось ще. Ось тут я не був. Так. Та де ж ви? Це дратує. Могли б якось, ну, якусь сферу намалювати, щоб я одразу бачив, куди мені не можна. Бо я не розумію, куди мені можна. Дай, сюди не можна. Ну, якщо щось побачу і не можна. Сюди то можна, але далі вже ні. Мабуть, це все. Мабуть, це все. Але ми можемо будувати досхочу тут. Така собі пісочниця. Чи я все ж таки щось прогавив? Ні? Ну, знизу я ще не був. Ну, знизу не можеш бути так, щоб було щось цікаве. Бо там он порожньо. А хоча он ящики зустрічаються. Чи це діжка? Це діжка. Ну, спробуємо донизу. Хоча я пити хочу. А пити нема. Стривай. А куди? Як я... А, я можу від першої особи. О, ну так це ж набагато краще. Ну так це ж набагато краще. Нам потрібно попити. Бо буде лихо. Хоча все одно інерція на ось розвертання трішечки бісить. Гаразд, полетіли. Поп'ємо. Бо дуже хочеться. А, не зможемо, стривайно. Угу. Золото сюди. Та і ці ж сюди. Гаразд, і пити, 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 пити. Ось вже почалося. Стривай. Пити, пити. А, була пляшка, чи я дві взяв. Оп, як це ви померли? Ну я ж випив, я ж випив. Але ми померли. До речі, тут же ж ось у нас не працює ця штукенція, а я так і не виготовив цей. Ремонтний набір. Нам потрібна пластина, срібло. Що ми тут маємо? Залізо, мідь у нас є, а срібла тут нема. Тут поряд нема срібла. Залізо є, а срібла нема. Так, вон там лід. Я туди літав, видобував лід, щоб вода була. А отам був кіаніт. Ось тут був кіаніт. І, до речі, він був ще один. А навіть той, що я взрив, не з'явився. Хм. Ось це дивно. Всі астероїди оновлюються, а цей не оновився. Блакитний кристал. Та, срібла я тут не знайду. Бо тут бачите, скільки всього? О! Ну це ж так, тут можна будувати, не потрібно було одразу зробити цього ремонтного набору. Гаразд, полетіли додому тоді, візьмемо срібло. Зараз тільки не врізатись у щось. Тут срібла нема. Срібла біля нашої бази. Ось там біля нас срібла повно. І, здається, і нікель, бо він нарив тут десь нікелю. Що, кисню не вистачає, де зараз долетимо. Вичекай трішечки. Все буде добре, полетіли. Тут у нас прискорення з запасом вистачає. Так, ну це набагато краще. Оп-оп-оп, не забитися. Не забилися. А ось і ящик з ресурсами. І нехай він так і залишається. Заберемо звідси кисень. Та і все. Хоча пальма. А, ні, це можна переробити тільки. Так, ну їжі ми набрали.
Срібло я хотів взяти. Дайте мені срібло. І пластини нам потрібні така і така. Так, анумо. Я можу його у руки взяти? Чи як його використовують? А, скинув. Ну, мені здається, там можна полагодити все. Анумо. Полетіли. Зараз перевіримо. Тільки б не забитися. Тільки б не забитися. Такс. Ну і тут ми вже долітаємо. Не забитися. Не забитися. Ні, ще ж нічого не активується. Ніяк його застосувати неможливо. Не розумію. І взяти його ніяк неможливо. Як це працює? Невідомо. Так, вимкнуть ліхтарика. Гаразд. Повертаємося. І потрібно зробити собі ранця третього рівня. Ну, тому що можемо. Тобто ранця балона. Нам два кіаніту і ось ця, яка будується зі срібла і трьох нікелю. Три нікелю ми беремо тут. Срібло. А, у нас було. І ось ці сортувати. Ось так. Не лякайте мене, що одна залишилась. У нас вистачає тут цього. Нумо. Давай. Сюди. А! Зняти. А що, я кіаніт не взяв? Як це так? Я подивився на нього і не взяв. Нумо. Давай. Є. Ну, тепер взагалі все добре. Одягаємо. А це скидаємо сюди. А, ні. Я виготовив такий собі набір. А, і забув про нього. Дайте мені попоїсти. Хоча нехай тут залишається. Аварійний пайок. Тут буде зручніше. Нібито вся вода по 0,6, а де я взяв по 0,2, невідомо. Гаразд. Їсти, пити. Ось і добре. Зараз зробимо собі ще злитків. Стривай. Ось так зможу. І ще ось тут 3. Небагато, до речі, злитків у нас. Дроти візьмемо, електроніку. І покажу вам, мене питали, як тут будується другий рівень, якщо база потрібна двоповерхова. Ось зараз і подивимось. Ну, наприклад, ось тут я зможу побудуватися, анумо. Ось перехід, коридор зі сходами. Ні, не можу я сюди приєднатися. На жаль. Тоді, ні-ні-ні, стривай, тоді зможу приєднатися сюди. А чи зможу я це взагалі розібрати? Нібито розбирається. Ні. А, це я заважаю. А якщо я відійду? Так, розбирається, це добре. Тоді ось таку штукенцію тут встановлюємо. А сюди вже сходи. Тут же ж нічого не заважає? Нібито ні. Анумо. Щось згасло все. А чому ж згасло? Я ж нічого не добудував. Ну, ніяких приладів. Так, будівництво тут таке собі. Ні, ну я так не граю. Ну все, знеструмлено. Знеструмлено. Що у нас? 632, 625 було. До речі, нам більше не потрібен покращувач. Бо покращувати більше нема що. То давайте його розберемо. А побудувати зможемо у будь-яку мить. Так, по-перше, як це виглядає? Непогано це виглядає. Так. Витрачає набагато більше місця, ніж вертикальні переходи, але, якась, о, почав працювати. А чому ж ти не працював до цього? Хто забрав з нього ресурси, щоб він почав працювати? Бив же ж повний. Тож, якщо далі ми зробимо ось так, і ще одну таку саму, то нам вже не вистачить ресурсів. Погано, що, ну, у Сабнафтиці ж можна було ось так і без ресурсів призначити і далі будуватися. А потім дивитись, скільки потрібно ресурсів. Ну, тут ще є велика кімната, проте не бачу сенсу її навіть випробувати. Ну, вона така сама, як у Сабнафтиці. Гаразд, тоді нам потрібно трішечки ресурсів. Ну і так, ось ця станція, шлюз, відрізок труби, батарея, одна панелька і бур. І їм можна пересувати в будь-яку місцевість, видобувати все, що завгодно. Так, тут у нас два заліз, ну проте треба все забирати. І потім скидати не потріб. Ак, пішов геть. Він вже дивиться, ось, переслідує. Ні, покидьок. Вони слабкенькі, але ж настирні, і я нічого йому зробити не можу. Ось що дратує. Я пробував лазером, нібито нічого не відбувається. Можливо, треба було довше? Не знаю. Нам потрібно поскидати вугілля, це до біса та і мідь. Гаразд. Полетіло. Нам подихати потрібно.
Зараз. А я ж можу і тут повикидати, так? Ану, якщо ось у куточку. Ось так просто поскидаю. Мідь та вугілля. Нехай лежить. Бо, ну, ящиків не вистачить. Ну, я планував ще побудувати. Взагалі-то планував ось тут три таких даблбокса. І тут так само три даблбокса. Ось він саме тут закінчується. І тут прохід можна було б ще у той бік будувати. Так я спланував, але, ну, вирішив стільки не будувати, зробити ось трішечки і годі. Видобуває він доволі повільно, особливо коли золото бачить, і зараз він, здається, золото і побачив, бо ось тут є і золото. Золото набагато довше буриться. Що у нас тут? Ось такі скриньки, тут повно цих скриньок, і там рандомчик якийсь, ось дріт дали. Ну, можна подихати, взяти. І це постійно оновлює. Це ось добре, що воно все оновлюється, проте, можливо, це тому, що пролог. Якщо б цього не було, то, ну, як бути? Так, він почав золото видобувати. От покидьок, не потрібно золото, золото повно дівати нема куди. До речі, далеко, він ще далі б'є, ось він ось цей борив. Я бачив, як він борив ось цей астероїд, то взагалі дуже далеко. Молодець. Ну а так ми ніби то все дослідили, де нам дозволяють досліджувати. А золото він дуже довго видобуває. Хоча, ну нібито це ті самі брами, до яких ми літали з того боку. Що ви мене дурите? А от то що? Ну, то ми подивимось, коли подихаємо. А чи нема тут чогось? Зума не вистачає. Навіть у Сабнафтіки зум не завадив би. А тут взагалі, тут же ж нічого не заважає. Ну, це ж не вода, воно прозорий космос. А, то ось та конструкція. Та, одразу ось давайте на цьому кораблику. Оп. Ну так, від першої особи зручніше. І літає він швидше. Так, ось сюди ще можна полетіти. Тут купа креслень, але ж, ну, креслення і креслення. Сканувати я їх не можу. Ей, тут нічого нема. Ну, проте, я ж кажу, і бути нічого не може, бо це ж пролог. Так, і ось нижче, ніж ось так, не можна. Це самий низ, он там 700 метрів до нашої бази, ну, приблизно, до ящичка. А, хоча ні, ось той ящичок, який посередині, а то на базі у нас ж залишився також ящик. Нижче вже нема куди. Так, так, ну підіймайся, що. Так, ну звичайно, тут є, що покопати. Непоганий рой астероїдний. Але потрібно допомогти. Бо він там бурить золото, це надовго. А потім все одно почне мідь та вугілля. Повно навкруги неймовірна кількість титану, хотів казати, заліза. А він бурить золото, ну золото хоча б зрозуміло. А чому мідь і вугілля? Ну наче отакої кількості. Погано, що його не можна програмувати. Бур цей дистанційний, автономний. Ну, проте допомагає. Допомагає. Все одно. Хоча, здебільшого, все ж таки вон золото, мідь та вугілля. Попити. А, інвентар повний. Гаразд. Майже 30 заліза. Попити. І побігли далі будуватися. Я хочу другий поверх. Хочу другий поверх. Так, сюди і сюди. А тут же ж, мабуть, батарея буде заважати, якщо велику побудувати. Батарея заважає. Ну, гаразд, тоді ось так. А чому ні? А чому сюди не можу? А, ось так. Не вистачає. Заліза неймовірна кількість йде. Зараз поміняємо батарею. Нам потрібно ще трішечки заліза. О, як далеко. І вугілля. Ну не чіпайте вугілля. Ось же ж титан. Треба посунути. Давай, давай його. Чи титан? Залізо. Давай. Його пиляй. Ні-ні-ні, не влучив. Не влучив. Нумо. Ні, ні, ну чому ж ні? Ну ось ж добрий злиток заліза, камінець. Не хоче. Покидьок. Взагалі заліза не видобув. Взагалі не видобув заліза. Не дуже зручний цей бур, хоча поряд саме залізо. Ну саме ж залізо. Зараз нам ще настучать ці боти. Треба трішечки повидобуватися. Так, потім подихати. Фух. Довго заряджається балон. Ну то і копати можна довго. Це ж добре. Так, прилітаємо додому. Не влучив. Ну тобто, занадто швидко. Ще 27. Анумо.
Я можу побудувати шлюза ось тут десь. Чому ось тут не можна? Ну чому ж ось тут не можна? Ну гаразд. А цю штукенцію, до речі, розібрати не можна. Ну, тобто я розбираю, і вона зникає. А ресурси не повертаються. Хоча все, що тут побудовано, окрім неї, я можу розібрати, і ну, все буде добре. Ні, сюди не можна. Ну гаразд. Тоді нам потрібна ось така штукенція. Ось тут. Це розбираємо, а це будуємо, а потім шлюза. Чому ні? Тому що панелі сонячні. Оце насправді, ну, не дуже. Вони мали б панелі ці зробити нехай довшими, але щоб, ну, можна було проміж них щось побудувати. Ну, як це так? А, тут я взагалі нічого не зможу прибудувати. І панелі побудувати... Скла нема, проте... Зараз хочу випробувати. Сюди не можна, здається. Так, сюди не можна. Не під'єднується, на жаль. А чому ж тоді сюди не можна? На коридора. Чому саме на коридора? І більш того, і сюди не можна, бо тут ось це заважає. Дуже незручно, дуже. Гаразд. А вже дихати потрібно. Давайте ось таку. І тут шлюза. Опа. І знов знеструмлено. І знов знеструмлено. Ну хоча б подихати можна вже. Фу. Нам потрібно срібло. А нумо. Та хоча і місця нема. Тут дві батареї вже встановлено. А, ну зверху я можу ще батареї встановити. О, стривайно. Нумо так. Опа, і запрацювало все. Чи надовго? Ось у чому питання. Будуємося далі. Не вистачає ресурсів знов. Ну гаразд, пішли за ресурсами. А там воно знов золото видобуває. Що ти будеш робити, га? От і як, в самому центрі залізного шмаття встановлено цю гармату, і що? А ні, ну, о, нічого собі. От то ти молодець. При тому, що ось, вже повна. Зараз ще трішечки повидобуваємось. О, ачівочка. Майнмастер. А що ж ти будеш робити? Доводиться з вашим балансом по ресурсах бурити доводиться дуже багато. Занадто багато, я б так казав. А ну, що, ти тут хоч набурив разом зі мною? Ні, а ні, набурив он два. Раз потрібно, ну ось скільки є. А, я й золота поцупив. Золота не потрібно було. Давайте ось тут скинемо. Ось тут поскидаємо це. Бо це не потріб. Ну гаразд, золото скидати — це гріх. І ще трішечки побуримо. Так, ось і дихати, і ось інвентар повний. Сортування, до речі, попити. Подихати. Тут можна було б плавильню встановити саме тут. Потрібно було б більше батарей, більше панелей. Так, зручніше. Анумо, давай ти сюди йди. Що ти там? А, яка інерція по розвертанню, ось це дратує. І цей перекинутий стоїть. А ну, вирівнюйся. Вирівнюється він сам, ну так само, як і у Сабнафтиці. Чому ж рол не додати? Ну чому ж не додати рол? Ну як це так? Цього разу навіть 30? Ні, заважає. Заважає, треба ще вище підіймати. Треба ще вище підіймати. Ну і чому ж ти розвернулася в інший бік? О, ну звичайно ж не вистачає ресурсів. А що потрібно? А, мідь? Тух, цього добра в мене повно. Міді в нас, вон, дівати нема куди. Анумо. Я не бачу, під'єдналося, не під'єдналося. Ну то стрейфуй же ж ти, що ти? О, є. Анумо, як це виглядає? Ну, непогано виглядає. Непогано виглядає. Треба попоїсти. Поїсти. І взяти купу... Ні. Скла. А де ж у нас скло? Ось тут. Так, поїсти. І скло. Виготовляємо. Скільки є? Пішли до гори. А чому тут так? А, воно не темно. Здалеку темно, а так не темно. Ну, тут вже можна жити. Ланч-зона. Та, така сама, як у Сабнафтиці. Все таке саме, як у Сабнафтиці. Проте, кажу ж, я нічого проти не маю. Якщо доволі непогано це реалізовано, то чому б ні? Ось хіба що можна було б... Давайте у інші боки зробимо собі, по-перше, вікна. Чому не залишається обране? Оце за... А, все! Тільки два віконця змогли зробити собі. Гаразд. Тоді потрібно ще повернутися до першої точки.
бо срібло тільки там. Фу, срібло, цей, кварц. Він прострелив себе. Себе прострелив бовдур. Що він видобуває? Золото, покидьок. Куди ж мені це золото? Граст, летимо за кварцем швиденечко. До речі, оці метеорити, до них не можна підлітати і видобувати. А оцю печеру, таку саму зелену, хоча, можливо, ці і можна. От там один є такий метеорит. Я його почав було видобувати, і можу я його видобувати, але він дуже швидко мене вбиває. Я не встигну його видобути. Хіба що аптечок набрати повні кишені. Та тут знайти це кварц. Тить, не піймав. А от то що, не кварц випадково? Ну, до речі, ось кварц. Мають ж бути і покладені кварцу, так? Чи ні? Ну, якщо всіх ресурсів покладені є, навіть нікель є. Вон ще кварц. То мають ж бути і кварцеві астероїди? Ось, наприклад, ці. Ні, ось так. Здається, це кварц. Але я не встигну його видобувати. А, не тільки не встигну. Гаразд. Давайте подихаємо. До речі, ще ящик якийсь пропустив. А так я політав, ці ящики позбирав, їх тут багато було. А, може ми не встигнути. І ще ці покидьки. Так, я хмарка, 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 я ні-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 ні. Не чіпай мене. Фу, хай тобі грець. Ці маленькі покидьки. А, стривайно. Що у нас по місце є, то давай ми його спустошимо. Ну, принаймні, залізо приберемо. Небагато, небагато заліза. На жаль, скло одразу виробляємо, щоб місця не займало. Залізо скидаємо. Золота неймовірна кількість. І він це видобуває і видобуває. І потрібно батарейки переставити. Ось так. А який з них я борив? Ось це питання. І чи може ось цей лазер видобувати такі покладини? Мабуть, може. Але це вже я перевіряти не буду. Бо він почне знов, вон вугілля тут поряд є. Він почне його видобувати. Верхній я спробував. Ні, мабуть, ось цей. Ні, не цей. Ось цей. Нумо. Так, 7 кварцу. 7. Непогано. Але мені потрібно багато кварцу. Тикс. Є. Ще 7. Кварцу непогано. Набрали. Так, закінчується кисень, але це вже не має значення, бо ми вдома. Майже вдома. Ну, давай ще трішечки. Не дотягнув. Скло. Погнали. Наповну. І знов-таки нагору йдемо. Беремо будівельний пристрій. Спершу сюди, а потім і сюди. Вистачить ще на один? Так. О, оце діло. Ось і лаунж-зона готова. Диско-клуб. А є ще? Є ще. О, то я набрав кварцу. І сюди навіть вистачило. О. На жаль, ось ну, з цими панелями сонячними, ну ось то, що не вистачає. Потрібно в дві труби робити коридора. Оце незручно. Ну і взагалі то потрібно робити в дві труби коридора, бо потрібно ж встановлювати батареї ці, панелі. Тільки на коридори. Чому ж тільки на коридори? Ні, ну там є. Ось вона, панель сонячна. 1 ватт виробляє. Так, я бачив скрини. І на скринах є якісь споруди і сонячні панелі у тому числі, які на дах ставляться. І не тільки панелі, а ще щось там на дах ставилося. Це ж пролог, і тому цього тут нема. Проте ось такі панелі, ну трішечки б менше ми їх зробити, і було б непогано. Взагалі, нащо такими лопухами, можна було по одному довгому лопушку зробити, і щоб поряд трубу можна було побудувати. Ну як це так? Ну ось як це так? Чи ж воно заходить вон усередину труби? Ось це не діло. Так не має бути. Дуже завелике. Так, я розумію, що краще по дві труби будувати все одно, бо потрібно аж багато всього вставляти. Але, ну, якщо батареї ще нічого, а ось панелі, дві труби побудувати і дві панелі вставити не вийде, бо знов-таки тут не буде змоги добудуватися. Ну, та. Ось це я вважаю недолік, а... А, ну тут теж якийсь вхід, мабуть, є і вертикальні, але не у пролозі. Тут у нас ось все, що є, те й маємо. Є ще маленький, у мене дратів нема. Попити. Тоб я зараз льотав лід виробляв, щоб попити. Добре, що я це вже зробив. А ну, маленький я можу тут встановити? Так, стривай.
Ні, не ставиться навіть маленький, взагалі не ставиться, навіть і близько не під'єднується. Хоча, можливо, ось так близько під'єднується. Але встановити його не можна. А я ще не попив? Я не попив. Вибачайте. Але маленький сенсу, здається, нема встановлювати аномо. Розберемо, встановимо і повернемо шлюз. Ну ж бо, ну що таке? О, нарешті. Так, на маленький не можна встановити... А, хоча якщо маленьку ось сюди додати, ось сюди встановити маленький відрізок, тоді він стане. Півтори труби потрібно. У півтори труби у довжину будуватися. Зрозумів. Зрозумів. Ну, а сюди ж його, звичайно, неможливо побудувати. Бо він тільки ось так обертається. Та й, мабуть, тут проходу нема. Тут не прохід, а, ну, ось, я кажу, ще якісь поруди будуються. А, до речі, а одну на одну... Здається, не можна. Ні, не можна. Ось так можна, а так вже не можна. Так, як у Сабнафтиці, не вийде. Проте, кажу ж, це пролог, тому ще, можливо, все і зміниться. Тож, ось така гра буде у найближчий час. Очікуємо. Ну, найближчий, не найближчий, то подивимось. Але ось так вона виглядає. Сабнафтика у космосі. Майже така сама, окрім переходів. Сходи. Сходи мені подобаються. Так, компактніше і зручніше з вертикальними, але, мабуть, вони будуть. Можливо. Можливо, будуть. Бо це було б логічно. Ну і так, у нас ще не весь інструмент нам показали, не весь транспорт. Модифікації інструментів. Мабуть, третій тір і на ранець зможемо встановити. Мені подобається, я б пограв би. Тож, будемо чекати на реліз. Подивимось, яка тут буде історія, скільки ще контенту завезуть. Ну, скільки б не завезли, це буде набагато більше, бо тут у нас ось одна велика локація з декількома маленькими центрами цікавості. І ми ось бачимо багато чого навкруги, але туди нас не пускають поки що. Тож, на сьогодні все. Ну і взагалі з цією грою поки що все. Всім добро, грайте у цікаві ігри, і все буде Україна. Побачимось!